Відкрита трибуна. Що ви очікуєте від наступного року? От Нового року я чекаю нових емоцій, нових впечатлень, нових знайомств. Мені кажется, буде багато всього хорошого. Хотілося б міра, добра і стабільності в цій країні. От Нового року я чекаю, хотілося б вже мир, щоб у нас був. Хочу, щоб закінчилась війна. Хочу, щоб були ціни пониже. І життя стало краще. Я чекаю нових можливостей, удачі, щастя і міра. Фінансової стабільності. Тепла, уюта вдома. Це дуже важливо для мене. Можливо, кар'єрного росту. Що ми чекаємо від наступного року? Ми сподіваємося, що рік буде для всіх людей гарним і в фінансовій частині, і в інших сферах. І сподіваємося, що і життя буде для всіх людей краще. Відкрита трибуна.